Всім привіт, і сьогодні я їду на сервіс міняти колодки, бо в мене сталася така от проблемка. Зараз зімлю диск, покажу вам. Так ось ми бачимо, у нас колодка, там я не знаю, чи вона ще є, чи її нема. Ну коротше, я трохи не шарю в тому, але по факту в мене тре жорстка диск. Диск ось такий весь протертий. Жолобками такими непонятними. І як ми бачимо, у нас тут все чорне. Це звідси все летить, стружка. Повсюди я бачу, вон на самій гальмівній ті штуці. Гальмівній колодці, на самій стружку можна побачити. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Все в стружці від диска чомусь. Не знаю, зараз поїду на сервіс поміняти колодку. Подивимося, в чому проблема. Так, замінювати колодки я буду повністю всі. На задніх колесах і на передніх. Заміна коштує 200 гривень, як і на переді, так і на заді. Зараз покажу, які я колодки буду ставити. Колодки у нас GP Group. Замовляв я, щось не пам'ятаю, скільки я за них дав. Походу, що за ці якось 200 з чимось, а за ці 400 з чимось. Передні і задні. На одних є датчик. Датчик чого там, із носу, як правильно буде. А на других немає датчика. Тут є датчик, там більше така коробка. Тут без датчика. Так, замінювати ми їх будемо на Горислав Авто. На Пасічні, недалеко тут. І будемо дивитися, що вони там до чого. Може, ще треба буде прокачати гальма, замінити гальмівну рідину, але це не факт. Поки прогріваю машину, згадав, що зараз цей... Зараз з жовтня будуть розглядати закон по дешевшому якомусь розмитненню. І просять за цей час, за жовтень, щоб підготували всі документи на розмитнення, щоб знімали вже машини з реєстрації. Тобто їхали там до Польщі, знаходили власника. Там, ну, я б знімав відео на каналі, як це все відбувається. Кому цікаво, я лишу ссылку під описом. Я тоді був робив через одного, можу сказати, зараз знайомого, таких зараз з ним спілкуюся більше. І він зараз також надає такі послуги, скільки щось вроді казав, $180 коштує його послуги, якщо у вас всі документи є, тобто там техпаспорт, карта поїзда, не знаю, в когось є карта поїзда, у когось нема карти поїзди. І купча, найголовніше. Якщо цих документів у вас немає, ну хоча б треба техпаспорт. Він може зробити з техпаспортом, але вже ціна буде дорожча. І він знімає, їде в Польщу. Як мені він знімав, їхав в Польщу, їхав туди, в їхній той відділ, і там же її знімав. Потім після того, як він зняв, можна просто подивитися, зайти в інтернет, подивитися на сайті, чи ваша машина знята, чи ні. Нагадую, воно щось в мене оновилося якось за сутки, чи як. За сутки воно мені вже показало, що машина знята з реєстрації. І я тоді після цього міг спокійно їхати вже розмитнювати машину, ніяких проблем не було. Зараз дуже багато такого розводняка посипалось. Я сам був, коли розмитнював, попався на те, що просто-напросто дали гроші наперед і пропала людина. Добре, що там невелику суму ми давали. Це я з моїм знайомим розмитнювали, і нам так сказали, давайте, коротше, гроші, ніякі документи, нічого не треба передавати. Все, лише фотографії зробіть, і я поїду в Польщу, і там вам знімлю. Але все срочно робіть, все там скидуйте, чим поскоріше, бо в мене немає часу, я вже виїжджаю. От ми на таке повелися і скинули, да. А тут, щоб зняти вам з реєстрації, оцей мій знайомий, то він як? Йому, Олександр його звати, йому треба надсилати
надсилати або в руки давати техпаспорт, ну, коротше, всі документи плюс номери ваші. Він бере і їде з тим всім. Або ви можете взяти все те, що у вас є, і просто-напросто поїхати з ним, якщо ви там не довіряєте. Ну, коротше, ссылку на нього я залишу також в профілі. Не знаю, що вам чути, але машина зараз в переїзді навіть тре, не знаю, чого так жорстко тре чути. І коли гальмую, там ще капець. Чути, як диск прям. Зараз тре, щоб прислухатись. Не знаю, чи буде чути на камеру. Ось. Думаю, це по-любому було чути. Так, ось наш сервіс. Горислав Авто. Поверніть направо. Ми зараз на нього заїжджаємо. Затем ви будете в пункт назначення. От тут воно аж тре жорстко, щось. То в тормозній колодці проблема? Так. Да? Скажіть, будь ласка, якось провірити, коли мінялася гальмівна рідина, можна? Ні. Не можна, ні? Чи бачимо, тут у нас захист весь нахер протерся. Ось така хіня в нас. Ось шатер. Ось така рельєфність у нас. З цієї сторони бачимо, це нормальний захист. Встановили нові колодки. Ще й по дорозі на себе знайшовся такий колпачок для прокачки. Треба ще сюди колпачок дістати. Ось де тече якраз. Герметика тут не поставили. Колпачка. Ні, з колпачка не тече. Ще звідси. Це ще передні колодки. Під'єднаний був датчик. Задні колодки міняли за бабцю Австрії, напевно. Старчі. Поприкипало все. Для порівняння. Ця тормозна колодка терла якраз диск. Жорстко, як ми бачимо, тут воно вже просто... От тут болти якісь, напевно, були, і вони вже просто до них стерли, і вони терли. На цьому ще більш-менш щось там держиться, але вже все, капець. Ось у нас ще одна така проблемка виповзла, що треба замінити тормозні шланги. Вони тут кажуть, тріскають же. Ось у нас тріщини, видно, мінімальні такі. Треба буде міняти. Ззаді кажуть, що більш-менш типу нормальніше. Спереді кошмар. Заміна 200 гривень одна штука. Тормозні колодки, то в них який ресурс десь. То як хто їде? Кого на 60 тисяч вертає, кого на 20. Тут колпачок на шару поставив. Все, машина готова. Далі виїжджаємо.
розбили наші колодки, сплила ще одна поломка, ну як поломка, типу трубки тріскають. І треба буде в ближайший час їх робити. Не знаю, що коли це буде робити, напевно, з наступної зарплати, з таке. І що? Що я хочу сказати? Вийшло в мене за передні і задні колодки по 200 гривень і що, і все. Що замітили, що в мене передні колодки були майже нові, але я вже їх вирішив теж замінити. І він взагалі запитався, каже, нащо тобі їх міняти, типу, я кажу, ну ладно, вже міняйте. Поставив там собі в коробочку ті колодки, в случаю чого там, якщо не буду мати, поставлю ще раз старі. Таке, я хочу просто подивитися, скільки загалом нові колодки, передні і задні, скільки вони в мене продержать. Він казав, від 20 до 60 тисяч, хто там як їздить. Ну, побачу. Зараз ми тестуємо систему Гальм. Тугувато, але нормально. Казав, полегше мені з тими гальмами. Я думаю, скоріш за цього, за ті трубки треба буде їх чим поскоріше зробити. Поміняти ті трубки також буде коштувати за одну трубку 200 гривень. Ну, тобто, як за одну, за саму роботу 200 гривень. А скільки там ще трубка та буде коштувати, я не знаю, буде. Треба буде подивитися в інтернеті, також замовити, або десь пошукати у Львові в магазинах. Але я не знаю, я лінивий, не люблю бігати, шукати по магазинах, мені проще як замовити в інтернеті і заплатити там за ту доставку 30 гривень. Хоча тут як дивитися, тому що в інтернеті може бути навіть і дешевше, ніж в тому ж самому магазині. Ось так. Так що, хто не підписаний на канал, підписуйтеся, буде багато дуже цікавої інформації на рахунок моєї машини. Я вже багато чого там і відзняв, дуже багато матеріалів. І спитався, чи як можна провірити, що там з гальмною рідиною. Він сказав, що поки що ніяк, типу, не знаю. Поставив собі колпачки там, я показував собі. На гальмівні ті, там де їх прокачується. І на халяву. Один знайшов біля заправки, другий в них там знайшов, зразу поставився.